Цей візит важливий, тому що фактично він напередодні нового локдауну, який відбудеться в Німеччині. І також обмінювалися думками, як виходити з ситуації в боротьбі з пандемією. Я щасливий, що мені вдалося зараз побувати в Німеччині, тому що на найближчий час такі формальні офіційні зустрічі, вони будуть неможливі. Ми будемо продовжувати узгоджувати свої позиції для досягнення цілей євроінтеграційних руху в сторону НАТО України, а також для нас залишається ключовим питання боротьби з нашою територіальною цілісністю. Тут підтримка Німеччини більш ніж важлива, особливо в форматі роботи в Нормандській четвірці, а також в інших форматах, які будуть спрямовані на те, щоб Україна знову повернулася до окупованої території. Прозвучала така ініціатива, що в Бундестазі буде створена така платформа «Друзі на підтримку Криму», тобто в Бундестазі. От що вона може вирішити, як вона сприятиме? Це додатковий важливий сигнал, який буде відноситись як до Німеччини, як до Європейського Союзу, так і вкотре демонструвати позицію німецького парламенту по відношенню до тих подій, які відбуваються в окупованому Криму. Колеги пообіцяли розглянути таку можливість і після цього повернутися з відповіддю. Я думаю, що це була правильна позиція, і ми проговорювали з і представниками різних фракцій, і з представниками комітетів щодо того, щоб впровадити цей механізм, додатковий механізм співпраці. Також ми опрацьовували і питання спільних онлайн-засідань комітетів, і попередньо почули позицію, що це можливо, але це буде потребувати додаткового опрацювання на рівні секретаріатів та апаратів парламентів.